Давай предложение, это твое было предложение. Я хочу запропонувати такий варіант, щоб я бачу вже майже сльози на очах виконавця. Я просто запропонувати ще раз, як буває, дати виступ з шістьма людьми на сцені. І така сама ситуація... Ні? Не треба. Ну, в принципі, пане Олександре, мені здається, спів і вокальні дані Тетяни від цього не зміняться, тому ми можемо просто зробити... Я з удовольствием би сповнила би уявити, як би це виглядало, якби не було сьомого учасника.